Чернігівці мають змогу подарувати книги для жителів Сумщини в рамках всеукраїнської акції «Вільні читають українською». Головна мета заходу – поповнити книжкові фонди в областях, що найбільше постраждали внаслідок російської військової агресії. Йдеться про Миколаївську, Херсонську, Запорізьку, Донецьку, Луганську, Харківську та Сумську області. В Чернігівській обласній бібліотеці для дітей вже стартував збір книжок, які в подальшому передадуть до Сумської обласної універсальної наукової бібліотеки. В рамках підтримки психоемоціонального стану, в рамках створення поповнення їхніх бібліотечних фондів, які руйнуються, в рамках створення таких мобільних бібліотечних куточків, в рамках створення таких куточків з читання в бомбосховищах і започаткована ця акція. Ми для себе обрали Сумську область, ну, вона ближче до нас. Ми вже з ними зв'язалися також, домовилися, що і до чого, як ми будемо їм передавати ці книжки. Ось, і вони чекають. Долучитися до акції може кожен бажаючий чернігівець. Потрібно просто принести книгу чи книги, які ви бажаєте подарувати, до Чернігівської обласної бібліотеки для дітей та залишити в спеціальному боксі, що знаходиться всередині бібліотеки біля входу. Немає вікових обмежень або щось. Ми беремо всі книжки. За умови цієї акції – це книги українськомовні і видані після 90-х років. За час повномасштабного вторгнення було знищено понад 180 мільйонів українських книжок. Саме для того, аби відновити бібліотечні фонди та поповнити вже наявні новою якісною літературою, започатковуються подібні акції. Акції поки що кінцевого терміну немає. Її тільки оголосили і, як нам було сказано із департаменту, вона може тривати близько 2 місяців, а там, ну, дивлячись за результатами, можливо, і довше.